Останнє засідання 5-ї сесії Бродівської районної ради відбулось в останні дні 2016-го. Серед питань, які розглядались, були бюджетні, внесення показників до районного бюджету, а також депутати визначились із розміром батьківської плати в дошкільних навчальних закладах за дітей учасників АТО. А на початку засідання озвучили депутатські запити. За перебігом обговорень у сесійній залі районної ради стежила Наталія Кутняк. Під час останнього 5-го пленарного засідання 5-ї сесії районної ради, яке відбулося напередодні Нового року, депутати розглянули питання, які повинні були бути завершеними у 2016 році. Зокрема, останні рішення по районному бюджету – це внесення змін до його показників на 2016 рік. Як от, додаткові кошти у сумі 100 тисяч гривень за рахунок субвенції на соціально-економічний захист громадян. З цього ж державного бюджету надійшли кошти на придбання житла для сімей загиблих військовослужбовців. Зокрема, на компенсацію за додаткові метри житлової площі у розмірі 88 тисяч 170 гривень. Загалом з державного бюджету допомога районному склала 338 тисяч 170 гривень. Від перевиконання районного бюджету 228 тисяч гривень депутати скерували на придбання пільгових рецептів у Бродівській центральній районній лікарні. Зміни до бюджету підтримали 27 депутатів. Начальник відділу освіти Микола Сторожук доповідав про встановлення плати батьків за харчування дітей у бродівських комунальних дошкільних навчальних закладах. Згідно із проєктом рішення з 2 січня 2017 року, за дітей учасників АТО батьківська плата становитиме 65%, а доплата з районного бюджету складе 35%. В обговоренні цього питання було взято до уваги два моменти, перший з яких пов'язаний з тим, що в районі нараховується 225 дітей учасників АТО. Це фактично один міський дошкільний навчальний заклад. І районний бюджет не в змозі потягнути велику частину плати. Адже збільшується і вартість харчування. З 17 гривень у 2016 році до 25 гривень у день у 2017 році. Другий момент, озвучений депутатом Володимиром Дітиком, ці люди заслужили на те, щоб держава в особі районної ради вшанувала їхні заслуги хоча б у такий спосіб. Зійшлися на відсотковому рівні оплати минулого року – 60% батьки і 40% районний бюджет. Водночас будуть отримувати повністю безкоштовне харчування діти з пільгових категорій. Загиблих учасників АТО – діти-сироти, діти-інваліди, діти, позбавлені батьківського піклування із дитячих будинків сімейного типу, а також з сімей, де сукупний дохід на одного члена родини не перевищує прожиткового мінімуму. Відтак рішення було підтримане. Далі розглядали програму проведення профілактичних заходів проти захворювань, спільних для тварин і людей. Але депутати підтримали її, ледь доповідач, начальник Держпродспоживслужби у Бродівському районі Ігор Мартинишин піднявся на трибуну. Тож він лише подякував депутатам не тільки за розуміння, а й фінансову підтримку. Відтак, із побажанням депутатам щасливого нового року від керівництва, спільним виконанням гімна 5-та сесія Бродівської районної ради свою роботу завершила.